Черкащині начальника Державтоінспекції звільнять через конфлікти з журналістом. Про це повідомляє «Нова доба». Активіст дорожнього контролю Віталій Косенко днями побував у Корсунь-Шевченківському. Каже, дізнався, що там діє злочинне угрупування. Мова йде про двох співробітників ДАІ та їхнього керівника. Вони нібито відбирали посвідчення у таксистів, а повертали за винагороду у 100 гривень. Ця схема діяла впродовж останніх місяців. Журналіст дорожнього контролю спробував спіймати нечистих на руку інспекторів, а ті спробували втекти. Між ними виникла суперечка, а згодом приїхав наряд міліції, який доправив журналіста до відділку. Тише, руки. Смотри, а що случилось? Ще раз обіцяю. Подожди, що случилось? Ребята, у нас пиріга. Давайте в райвідділ. Понюхай, чуєш? Понюхай, знаєш, да? Пиріга. Понімаєш? У обоїх пиріга. Подожди, друг. Журналист газеты «Дорожный контроль» Косенко Виталий Анатольевич поймал двух оборотней, которые в течение 15-20 минут текали от меня по всему курсу Шевченков. На меня? Да. На больничке уже свидетельство. Я написал заявление на выкручивание мне рук, это 125-я статья «Нанесение легких телесных», об этом я говорил в комментарии своем. И я написал заявление на нарушение правил дорожного движения этими инспекторами. Мне вот такое заявили, что ты отсюда не выйдешь, пока не напишешь, что претензий нет. У прес-службі обласного ОМВС стверджують, журналіста не закривали у райвідділі, а лише запросили для з'ясування обставин конфлікту. В обласній ДАІ нині триває службова перевірка, там обіцяють, що інспекторів, які фігурують на відео, покарають. Одному оголосять догану, іншого звільнять. Позбудеться посади і керівник Корсунь-Шевченківської Державтоінспекції.